Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Майже 3 тисячі військовослужбовців з 16 країн світу та більше 30 кораблів в Одесі стартували українсько-натівські військово-морські навчання «Сібриз-2017». На урочистому відкритті побували і наші кореспонденти. В цьому році програма тренувань ускладнена, кажуть організатори. В рамках навчань військові проведуть операцію зі становлення безпеки у кризовому регіоні, аби відпрацювати міжнародну злагодженість. В межах програми відпрацюють оборонні, рятувальні операції та роботи з розмінування. Основна задача навчань – зробити Чорне море безпечним знову. Проте традиційно військова взаємодія не єдина мета Сібризу, каже командувач військово-морськими силами України Ігор Воронченко. Ці навчання безпосередньо це наша відповідь. Тисячі тим ідеологам, які зараз проводять гібридну війну проти України і відкрито висловлюють загрозу всьому людству і відкрито виклик просити щодо нормального цивілізованого світового порядку. На питання щодо ефективності навчань з огляду на те, що на 17-й рік існування Сібризу у 2014 році Російська Федерація майже безперешкодно анексувала Крим, обидві сторони відповіли, що для них було дуже неочікувано, що держава, яка вважає себе одним із світових лідерів, раптом перестала поважати міжнародне право та захопила півострів. Проте зараз ситуація змінилася, і ніхто партнерів на призволяще не кине. Я вірю, що ми та міжнародна спільнота були здивовані, що країна, яка претендує на звання світового лідера, не поважає міжнародне право, не поважає закони, порушує правила та незаконно захопила Крим. Через незаконну анексію Криму США посилили свою присутність в Чорному морі. Наші кораблі, зокрема моя ескадра, постійно повертаються сюди, аби запевнити Україну та інших чорноморських партнерів, що ми, США, повністю підтримуємо наших чорноморських партнерів і ми тут залишимось. Всі Сібризи, які були до цього часу проведені, вони були направлені на співпрацю і на досягнення відповідної совмістимості між нашими країнами, стандартами НАТО і такими відповідними задачами. Зараз, як сьогодні я вже казав на прес-конференції, як сказав Уїнстон Черчилль, є питання в тому, що ворог поважає тільки силу. Ми знаємо, хто це. Ми знаємо цього ворога. Ми знаємо, яку силу ми повинні досягнути. Ми знаємо, для чого ми проводимо цей Сібриз. Навчання триватимуть 2 тижні. Перший тиждень – теорія, другий – практика. 23 липня відбудеться офіційне завершення Сібризу-2017. Володимир Сухов, Андрій Волков, «Факти». Близько 5 мільйонів гривень викрали невідомі бандити у київських підприємців, які приїхали за товаром на одеський промивинок 7 кілометр. Інцидент стався близько 7 ранку 10 липня. Злочинці на 2 позашляховиках «Мерседес» заблокували мікроавтобус з підприємцями і обстріляли його з травматичної зброї, після чого відібрали сумку з грошима, в якій, за попередньою інформацією, було близько 5 мільйонів гривень. Після цього грабіжники, яких, за даними очевидців, було 6, втекли, протаранивши шлагбаум на виїзді з парковки промивинку. 2 київських комерсантів отримали поранення ніг, які не становлять загрози для життя. У поліції підтвердили інформацію і повідомили, що зараз ведуться екстрені заходи по затриманню злочинців. Недоврожай чи розкрадання? У розпал жнив в Окнянському районі є підозра щодо нечесності деяких місцевих чиновників. Там за однакових умов зростання врожаю найменші показники при його збиранні в порівнянні з іншими районами Одеського регіону. Про це стало відомо під час апаратної наради в облдержадміністрації. Подробиці далі. Жнива в самому розпалі, і хоча погода їм не дуже сприяє, збиральні роботи ведуться в усіх 26 районах області. Вже є перші результати. На сьогодні намолочено 913 тисяч тонн зерна, наближаємося до 1 мільйона. Урожайність зернових становить 38,1 центнерів з гектара. Лідерами зі збиральної кампанії є Кілійський та Татарбунарський райони. Там врожаю зібрано більше, ніж з половини площ. За показниками врожайності – передовики інші. Найвища урожайність зернових у Саратському районі – 49,5 центнерів з гектара, у Татарбунарському – 47,5, у Відіопольському – 45,5. Аутсайдером за всіма показниками є Окнянський район. Там обмолочено лише 3% площ. Хочу звернути на Окнянський район увагу.
Там таке враження, що взагалі сільському господарству не приділяється будь-яка увага, тому що, по-перше, немає комунікації з районом з даного питання, по-друге, надається інформація з запізненням та недостовірна. Губернатор зауважив, що по Окнянському слід найближчим часом додатково заслухати голову цього району. На особливому контролі облдержадміністрації також питання щодо рейдерських захоплень земель в зернових господарствах. Сьогоднішній день у нас этого в области не существует. Есть попытки, которые жестко в рамках закона пресекаются. Мова йде про Ананівський і Шираївський райони. Там з допомогою поліції рейдерів вдалося втихомирити. Івана Дерев'янко, Борис Маслив, це факти. Два одеських вузи виявилися небайдужими до того, як харчується населення. Крім того, вони дійшли висновків, що саме їм під силу щось змінити у галузі харчування і тим самим покращити стан здоров'я одеситів. В результаті такого двостороннього порозуміння між Одеською національною академією харчових технологій та Одеським національним медичним університетом відбулося урочисте підписання договору про подальшу співпрацю. Як показали дослідження, раціони харчування для різних груп населення не відповідають вимогам нормального функціонування організму людини, що призвело до змін структури захворюваності населення. Тому спільна робота науковців двох вузів буде спрямована на розробку рекомендацій щодо адаптації раціонів харчування до змін факторів навколишнього середовища, побутових умов, потреб з урахуванням традиційних вподобань, а також рекомендацій вчених ЄС. Планується створення загального інформаційного порталу, проведення заходів, пов'язаних із питаннями здорового харчування, акції кампаній, спрямованих на інформування населення Одеси та області. Наші цілі повністю совпадають. Зробити життя чоловіка більш длительною, більш якісною, більш здоровою. Питання – це частина мировоззрення. Якщо питання, як мировоззрення, не буде у чоловіка воспитано і сформовано, то прямий путь одразу в лікарню і, ну, понятно, чим може це закінчуватися. Поэтому мы, наше сотрудничество, оно направлено на то, чтобы люди меньше болели, чувствовали себя более хорошо, чтобы были уверены в своем здоровье. Наша задача более амбициозна, чем просто разработать здоровые продукты и внедрять их в больницах, в студенческой среде и рекомендовать на прилавке. Наша задача, поскольку мы университетские работники, оздоровлять общество в целом. Наша задача, как университетских работников, которые служат обществу, еще и пропаганда здорового образа жизни, здорового питания, то есть воспитание общества. Міський голова Геннадій Труханов під час апаратної наради закликав підлеглих посилити роз'яснювальну роботу серед громадян щодо небезпеки квасу. Мова йде про ті напої, які реалізуються на вулицях міста в традиційних жовтих бочках. За словами мера, цей квас виробляється і розливається в гаражі, а не в спеціально обладнаному для цього цеху. Ми не проти квасу, його практично всі люблять, але він повинен виготовлятися з дотриманням всіх необхідних санітарних норм, зазначив Труханов. В свою чергу профільні чиновники мерії підкреслили, що будь-яких підстав для ведення підприємницької діяльності у власників жовтих бочок немає, дозвільні документи не виписувалися. Наразі мерія готує серію перевірок і планує припинити діяльність торговців хлібним напоєм. Будь-які зміни в державі впливають на фінансове забезпечення громадян. Це останніми роками дуже яскраво спостерігають українці. Такий алгоритм особливо стосується верств населення, які не можуть себе забезпечити, а саме пенсіонерів. Для таких людей наразі в державі впроваджують пенсійну реформу, про яку детально розповіли представники Міністерства соціальної політики України. Перш за все, позначиться на зростанні пенсії підвищення зарплатні, яка з 1 січня 2017 року виросла майже вдвічі. Для того, аби виплати найближчим часом стали більше, пенсійний фонд повинен складати не менш ніж 12 мільярдів гривень. Заходи, які були здійснені, дають нам можливість отримати власних додаткових коштів до бюджету пенсійного фонду в розмірі 12 мільярдів гривень. Це саме та сума, якої нам достатньо буде для запровадження осучаснення пенсій з 1 жовтня 2017 року. На даний момент бюджет пенсійного фонду поповнився та наближається до 10 мільярдів. Порівняно з минулим роком це підвищення на 37%. Оскільки 50% надходжень до бюджету пенсійного фонду – це нарахування заробітної плати, інші 50% – це державний бюджет.
Ви спитаєте, чому така велика, при тому вага надходжень державного бюджету? Всі вважають, що це дірка в пенсійному фонді. Це неправда. Оскільки видатки пенсійного фонду забезпечуються не тільки за рахунок власних доходів, але й фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Це ж пенсії військовослужбовців. Це пенсії державних службовців, гарантії, які передбачені законодавством. З урахуванням реформи заробітної плати дефіцит бюджету пенсійного фонду в порівнянні з минулим роком зменшився. Мовою цифр ця інформація виглядає так. Якщо в минулому році надходження від рахувань із заробітної плати становили 111 мільярдів, то вже у поточному році 141. І це бюджетні показники. Водночас ми бачимо динаміку надходження бюджету фонду кращій ситуації, ніж планувалося. Тобто ми вважаємо, що до кінця року з урахуванням такої динаміки ми будемо мати фінансовий ресурс 20 мільярдів. Реформи, як кажуть у пенсійному фонді, виведуть пенсійне забезпечення громадян України на новий рівень. Але чи помітять це звичайні дідусі та бабусі – поки що питання. Вони чекають, перш за все, підвищення мізерних пенсій, а не реформи. Валентин Блях, Анастасія Доманська, «Факти». Співробітники ДСНС знайшли тіла трьох сестер 16, 17 та 23 років, які потонули під час прогулянки на моторному човні по Перелецькому водосховищу в Балтському районі області. Увечері 8 липня, після майже двох діб пошуків, рятувальникам вдалося знайти і підняти тіло 16-річної дівчини, а вже вранці 9 липня знайшли тіла і двох інших дівчат, які потонули. Нагадаємо, що трагедія сталася на Івана Купала 6 липня в селі Перелетви Балтського району, коли компанія з чотирьох дівчат і хлопця після бурхливого святкування дня народження захотіла покататися на моторному човні, який перекинувся в 30 метрах від берега. Врятуватися вдалося лише одній 17-річній дівчині. Троє інших потонули. Відпочинок родини в курорті Затока Одеської області ледь не обернувся трагедією. Поки батьки відпочивали, їх 10-річну доньку на надувному матраці все далі відносило в море. Маленьку фігурку на відстані сотень метрів від берега помітив місцевий житель. Саме він звернувся до прикордонників за допомогою. На порятунок дитини було вислано малий катер морської охорони. Про це повідомляє прес-служба Одеського прикордонного загону. Аби не гаяти час, рятувальники вирушили назад дівчинкою на водному мотоциклі, позичивши його у власника. Цього разу все закінчилося добре. Інших травм, окрім переляку, у дитини немає. До інших тем. Близько 60 тисяч гостей планують відвідати Одесу під час проведення 8-го міжнародного кінофестивалю. Крім цього, очікується приїзд близько 3 тисяч VIP-гостей. Про це в ході апаратної наради розповіла член виконавчого комітету Одеської міської ради Олена Павлова. За її словами, цьогоріч на фестиваль збереться набагато більше людей, аніж в минулому. На сьогодні вже акредитовано понад 5 тисяч гостей, 600 журналістів не тільки з України, а й інших країн. Також продано понад 14 тисяч квитків. На фестивалі демонструватиметься понад 115 фільмів, більшість з яких не покажуть в звичайних кінотеатрах. Програма включає в себе не тільки показ фільмів, але також літню кіношколу та бізнес-заходи. Церемонія відкриття фестивалю відбудеться 14 липня в оперному театрі. Тут же 22 липня відбудеться урочисте закриття. В ці дні в районі вулиць Ланжеронівської від Катерининської до Пушкінської, а також по вулиці Рішельєвській від Ланжеронівської до Грецької буде обмежено рух транспорту. Також обмеження для приватного транспорту буде діяти під час відкритого показу на Потьомкінських сходах, який відбудеться 15 липня. При цьому, як додала Олена Павлова, громадський транспорт буде працювати в звичайному режимі, але зупинки будуть зміщені від морвокзалу на 200 метрів в обидва боки. Основними локаціями фестивалю цьогоріч будуть театр музичної комедії, зелений театр і кінотеатр «Родіна». Охорону порядку під час проведення масштабного заходу забезпечуватимуть представники МНС, Національної поліції та служби муніципальної безпеки. 32 кілограми бельгійського шоколаду і 80 годин ручної роботи 11 липня у Всесвітній день шоколаду Одеська майстерня представить солодкий шедевр, який претендує на рекорд України – фігуру висотою 2 метри 10 сантиметрів, яка уособлює собою людину-кондитера. Двометрова шоколадна статуя триматиме в руці глобус – символ 45 країн, в яких вже спробували шоколад від одеської майстерні. Шедевр буде радувати відвідувачів з 11 липня по 11 серпня.
У Татарбунарському районі екологи, волонтери та меценати створили незвичайний гуртожиток для птахів-іноземців, які прилітають до нас з-за кордону, зокрема з Африки. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці директор Національного природного парку Тузлівські лимани Іван Русів. 6 липня було завершено будівництво штучного острова Фрумушика у перекладі з молдовської «Гарненька» в акваторії лиману Бурнас в затоці колишнього Сольпрому. Будувати цей острів співробітники природного парку спільно з волонтерами почали ще у квітні цього року. Матеріалом для будівництва послужили виноградна лоза, очерет, чагарники, трава і мушлі серцевидки. Острів ззовні, за словами Івана Русєва, нагадує африканський континент. Він розрахований на відпочинок і гніздування птахів, які мігрують до нас навесні з Африки. Крім Фрумушики, на Бурнасі існують ще 5 штучно створених ділянок суші, де гніздяться рідкісні види птахів. За кілька місяців у 150 пар вивелися пташенята. У мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!